Чоловік з боєприпасом розгулює у вестибюлі метрополітену. Така інформація надійшла до поліції близько пів на 11 вечора. За даними правоохоронців, затриманий поводився нервово, тому й викликав підозру. У кишені чоловіка була граната F1. На станції метро «Майдан Конституції» поліцейські затримали 39-річного чоловіка із гранатою. Наразі боєприпас на експертизі. У відділі поліції в метрополітені пояснюють, поки що невідомо, справжня це граната чи муляж. Слідчим внесено відомості до єдиного реєстру з приводу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими пристроями. Мета зберігання та місце придбання встановлюються і вирішується питання відносно вищезазначеного громадянина щодо обрання запобіжного заходу. Ситуації незаконного поводження зі зброєю у Харкові зустрічаються все частіше. Минулоріч жовтневий райсуд розглядав справу чоловіка, який навесні закинув до автівки гранату. Вчинок пояснив тим, що знайшов боєприпас та запропонував його водієві таксі. Провини своєї підсудний не визнав, а ось постраждалому ампутували обидві ноги. Я хочу сказати спасибо, во-первых, медикам, все, которые приняли участие и спасли моего мужа. Спасибо всем людям, которые даже, я не знаю, всем родственникам, друзьям. Он не падает духом, я могу сказать, у него улыбка всегда на лице. Он держится молодцом. Я надеюсь, так и будет. А все остальное, все зависит, конечно, главное от Господа Бога. На цьому відео теж йдеться про боєприпаси. Восени минулоріч на вулиці Клочківській відбулася перестрілка. Пізніше у сквері біля Південного вокзалу пролунав вибух. У чоловіка в руках розірвалася граната F1. У результаті йому відірвало голову. Я як услышав, що у мене антена стоїть в кімнаті на телевізорі, що антена така легка, що упала. Такой был сильный взрыв. Я вам скажу, точно знаю. 13.08, ну, в телевизоре время стоит. Ну, если там оно точно выстрелит, ну, плюс-минус 2 минуты. А минулої неділі на вулиці Світлі пенсіонер підірвався у власній квартирі. Вибухнула граната попередньої РГД-5. Власник помешкання загинув. За висновками спеціалістів, напередодні 63-річний мешканець виказував наміри покінчити життя самогубством. Де він узяв гранату, сусіди не здогадуються. Ну, просто як петарда, вона подобає такого, тільки воно громко, в нього аж чашки затряслися на столі. І зрозуміли, що знизу якісь стекла посипались. Виглянули, а там рама вже лежить покорежена, виходить, винесла вместе з рамою там вікно. І вроді слышав, що чоловік там, або коліно у нього там, або щось таке полуживе залишилося. За незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 7 років. Анна Шевченко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».